Настав час підводити підсумки 29 листопада. Інформаційний випуск новин вже готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вже за мить говоримо із вами про таке. Сесія Рахівської районної ради. Які рішення приймали на засіданні? Конфлікт у лікарні. Чому звільнили працівника медичної установи? Ужгородське литовище. Що потрібно зробити для того, щоб аеропорт запрацював? Нове освітлення в Рахівському районі. На одну проблему стане менше. Дороги Хуцького району. Ні пройти, ні проїхати. Безкоштовний перегляд мультфільму. Благодійна акція для школярів. Пам'ятний знак. Знахідка під час дорожніх робіт. За минулу добу по всій лінії зіткнення зафіксовано 27 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. Неспокійно було впродовж цієї доби на Луганському напрямку. В результаті бойових дій один боєць Збройних сил України загинув, ще двоє отримали бойові травми. У відповідь українські військовослужбовці 11 разів придушували їхню вогневу активність. Україна вперше війшла до двадцятки найкращих газових хабів Європи, посівши 18 місце і випередивши Болгарію та Румунію. Хаб – це точки, в які можуть сходитися кілька трубопроводів, тобто напрямків поставок газу. У цій точці відбувається фізична торгівля газом, а також можуть надаватися послуги з його зберігання, наприклад, у підземних газових сховищах. Для створення такого торговельного майданчика Україна має 12 підземних сховищ, які використовуються лише на 50-55%. А також найпотужнішу в Європі газотранспортну систему. Не допустити передачу лісів у приватні руки. Депутати Рахівщини зібралися на позачергову сесію, аби направити звернення до президента, Кабміну, Верховної Ради та Держагентства лісових ресурсів щодо недопущення реалізації стратегії лісової галузі. Також районні обранці підтримали введення мораторію на полювання на території району. Опісля сесії біля будівлі РДА відбувся мирний протест членів профспілок, лісівників та підприємців, які працюють в деревообробній галузі. Більше інформації дивіться в наступному сюжеті. Всього кілька питань винесли на розгляд позачергової сесії Рахівської районної ради. Одне з них стосувалось майбутнього лісової галузі. Прийнята Кабміном стратегія її реформування викликала хвилю протестів як серед працівників лісових господарств, так і підприємців, що займаються лісозаготівлею та деревообробкою. Тож районні обранці вирішили звернутися до президента, уряду, парламентарів та Держлісагентства, аби ті не допустили її реалізації. Кабінет міністрів України 15 листопада 2017 року всупереч позиції фахівців, думки територіальних громад, кулуарно схвалив стратегію реформування лісового господарства до 2022 року, яка передбачає ліквідацію всіх державних лісогосподарських підприємств, можливу приватизацію державних лісів, монополізацію ресурсу, банкрутство деревообробного сектору, погіршення санітарного стану лісів, зубожіння сільського населення внаслідок масового скорочення штату лісогосподарських підприємств, втрата кваліфікованих спеціалістів. На думку депутатів, стратегії не враховані інтереси місцевих громад, її положення повністю суперечить принципам децентралізації. Варто додати, майже 80% території Рахівщини вкриті лісами. Протягом віків переважна більшість місцевих виживала лише завдяки роботі в лісовій сфері. Нині ж лісомисливські господарства, що діють на території району, головні бюджетоутворюючі підприємства Рахівщини. Ще одне важливе питання, яке винесли на розгляд, введення мораторію обмеження на полювання на території мисливських угідь району. Пов'язано це з інцидентом, що викликав широкий резонанс – вбивство червонокнижної рисі. Прошу вас проголосувати за мораторій обмеження для того, щоб Рахівщина і Україна в цілому зберегла і відновила популяцію наших прекрасних карпатських тварин, щоб наші діти і внуки змогли бачити їх не лише у зоопарках і на картинах. Тож це рішення депутати також підтримали без жодних заперечень та обговорень. Районна рада вирішила: перше, ввести мораторій обмеження на полювання строком на 5 років на всій території мисливських угідь Рахівського району з 1 лютого 2018 року. Друге, відстріл та відлов диких тварин може здійснюватися виключно з метою проведення біотехнічних та інших заходів, спрямованих на охорону та відтворення диких тварин, збереження і поліпшення середовища їх перебування, регулювання чисельності деяких тварин в інтересах охорони здоров'я та життя громадян.
види диких тварин, чисельність яких підлягає регулюванню, порядок проведення відповідних заходів щодо регулювання їх чисельності визначаються з урахуванням науково обґрунтованих експертних висновків. Тим часом під стінами РДА лісівники, члени профспілок та підприємці, деревообробники та лісозаготівельники зібралися на раніше проанонсовану мирну акцію. Ми сьогодні прийшли підтримати всіх лісові господарства і підтримати думку районної ради в тому, що стратегія суперечить розвитку нашого лісового господарства. Тому що, наприклад, якщо перейдуть ліси в концесію, чи будуть створені приватні корпорації, нам, малим підприємцям, там місця не буде взагалі. Київський ЛМГ, ДП Раківський ЛТГ і ДП Ясінянський ЛМГ висловлюють вам щиру вдячність за підтримку та розуміння проблем лісової галузі. Положення ухваленої стратегії передбачає створення невідомо якої нової структури з корпоративними правами. Найбільш ймовірно формою господарювання в такому випадку є акціонерна компанія, що в подальшому веде до ліквідації державних лісогосподарських підприємств та неминучої приватизації державних лісів, монополізації ресурсу та банкрутства деревообробних підприємств. Ми не допустимо, щоб хтось приїхав і знищив, забрав у нас одно єдине, що ми маємо в районі, це наші ліси Богом дані. Тому ми все будемо робити для того, щоб вас підтримувати всіх. У підсумку 1500 рейдів у сфері полювання та збереження мисливських ресурсів проти мисливців-порушників провели на Закарпатті. Всього складено штрафів на понад 4 тисячі гривень. В результаті рейдів вилучено 92 петлі на козулю, 27 на зайця, 30 на фазана. В результаті проведення наглядових заходів складено 28 протоколів. Керівництво Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства нагадує, що перебування в мисливських угіддях зі зброєю в закритій для полювання строки, а також без дозволу на право добування мисливських ресурсів незаконно. Конфлікт у онкодиспансері, пов'язаний з депутатом Ужгородської міської ради Олександром Ігнатом, суто професійний. На цьому наголошують представники адміністрації. В протилежному запевняє сам депутат та його колеги по партії. Що ж насправді відбувається та як будуть вирішувати це питання, дивіться далі. Головний лікар онкодиспансеру розказав про офіційні причини звільнення виконувача обов'язки завідуючого абдомінального відділення Володимира Ігната та його сина, онкохірурга Олександра Ігната. Андрій Русин переконує, жодні обставини особистого характеру не вплинули на відповідне рішення. Запевняє, питання суто професійні. Переважно пов'язане із халатністю під час виконання службових обов'язків. Днями була проведена службова перевірка у медзакладі, у зв'язку з якою на деякий час фігуранти були обмежені в виконанні службових обов'язків. Обурює головного онколога області і халатне ставлення медиків до ведення документації вказаними лікарями. Є досудове слідство по підробленню документів в медичній документації. Для нас важливо, щоб всі лікарі працювали в юридичному полі правильно, в медичному полі грамотно, і тоді заклад буде мати серйозний рівень. Варто додати, Олександр Ігнат – депутат Ужгородської міської ради від однієї з партій. Він наполягає на тому, що конфлікт в онкодиспансері має місце суто через його депутатську діяльність. Відповідну заяву розмістили від імені партії в мережу інтернет. Члени Закарпатського обласного осередку політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" засуджують такі дії керівництва лікарні та заявляють, що це не змінить нашої позиції у боротьбі з корупцією, рейдерством та безкарністю. У свою чергу Андрій Русин запевняє, на відповідне рішення адміністрації онкодиспансеру не вплине ніщо, а пацієнтів, переконує, хвилюватися причин немає. Всі операції виконуються в повному об'ємі. Є мінімум 3 спеціалісти, які можуть виконати весь спектр операційних втручань. Так що пацієнти можуть не переживати, жодним чином воно нікого із них не торкнеться. Виконуються непрофільні операції, це не може прикриватися ні званням почесним, ні депутатським мандатом. І я буду непримиренно з цим боротися.
Головний лікар онкодиспансера розказав про офіційні причини звільнення виконувача обов'язки завідуючого абдомінального відділення Володимира Ігната та майбутнє звільнення його сина, онкохірурга Олександра Ігната. Є елементи халатного відношення до своїх функціональних обов'язків, і тому на сьогоднішній день вже отримано дозвіл профспілки на звільнення. Пацієнтку не вдалося спасти, і навіть не було там ракової пухлини. І це, безперечно, дуже тривожний факт. Відповідний наказ Володимиру Ігнату було зачитано цими днями. З 2018 року програма «Доступні ліки» діятиме ще для трьох напрямків захворювань. Йдеться про ліки від хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, депресивних станів та для здоров'я матері і дитини під час вагітності. Цього року на реалізацію програми було передбачено 700 мільйонів гривень. У наступному році ця цифра має збільшитися до 1 мільярда. За попередніми підрахунками спеціалістів, включення нових захворювань обійдеться бюджету близько 300 мільйонів гривень. Нагадаю, програма «Доступні ліки» діє з квітня 2017 року. Вона дає змогу отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Цими днями Ужгородський аеропорт відзначає 72-річчя. Важливий об'єкт області має особливу історію, але, на жаль, наразі не приймає регулярних рейсів. Які перспективи є в Литовищі, коли він запрацює на повну потужність, і що для цього треба, з'ясовували мої колеги. На Ужгородський міжнародний аеропорт чекає європейський аудит. Це вкрай необхідна для відновлення роботи аеропорту процедура, наголосив новий директор підприємства. Щоб не втрачати час, щоб ми були готові к успешной реализации проекта. Аэропорт, который динамически развивается, который привлекателен для авиаперевозчиков, для пассажиров. Идут деловые переговоры, сам этот механизм отрабатывается и готовится к сертификации европейских специалистов. Это не формальность, это сложный процесс. Европейцы ответственно подходят к проведению аудиту. Аудит займе близько 2-3 місяців. Перевірятимуть обладнання, документацію, персонал, зокрема їх освіту. Говорив керівник Литовища і про теперішній стан аеропорту. Незважаючи на всі пророблені роботи та вкладені кошти у аеропорт, ситуація, м'яко кажучи, бажає кращого. Згідно слів пана Євгена, на сьогодні аеропорт потребує близько 100 мільйонів гривень. Все обладнання, яке в аеропорту, оно советских времен. Устарело морально и технически. Два поколения специалистов, авиационных специалистов, уже потеряно. Необходимо привлекать и готовить новое поколение авиаторов. Щодо перспектив і доцільності вкладення таких коштів, конкретних прорахунків не називає. Однак переконаний, якщо вдасться запустити бодай 2 рейси в день, аеропорт зможе заробляти на основні статті витрат. Работающий і современний аеропорт сразу підніме інвестиційну привлекательність регіону. Вам всім відомо, що Закарпаття – це туристичний край. Пасажиропоток піде. Варто додати, нещодавно Геннадій Москаль на зустрічі із заступником міністра інфраструктури заявив про єдиний шанс на відновлення аеропорту. Це його продаж міжнародним компаніям без зміни цільового призначення. Однак директор Литовища каже, про такі розмови не чув і хоче займатися відновленням Литовища. І, власне, не розуміє, чому представники влади досі не вирішили питання продовження угоди про перетин простору країн ЄС. Ми вже втрачаємо час, поскольку в країні начались изменения в положительную сторону, развиваются аэропорты. И мы продолжаем терять время. Для этого необходимо использовать и консолидировать все усилия. Ну, а наразі сподівається на політичну та фінансову підтримку з боку влади. Що стосується аудиту, точна дата його проведення поки що невідома. Однак переговори на стадії завершення. Наразі ж аеропорт приймає тільки чартерні рейси.
Сьогодні вночі 29 листопада до поліції надійшла інформація про вибух на подвір'ї в Мукачеві по вулиці Івана Франка. В результаті вибуху постраждалих осіб немає. У будинку пошкоджені два вікна. Поліція з'ясовує всі обставини цієї події. Вживається ряд першочергових слідчих та оперативно-розшукових заходів для встановлення осіб, причетних до цього кримінального правопорушення. Дані про цей випадок внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Трасу Київ-Чоп відремонтують за 42 мільйони євро. Спільний українсько-китайський проект передбачає реконструкцію відрізків траси М-06 впродовж 2 років. Відповідну угоду підписали представники Держагентства автомобільних доріг «Укравтодор» та китайської компанії «Сінохудро Корпорейшн». Проектом передбачається реконструкція дороги та доведення її до технічної категорії 1Б із 4-смуговою бетонною проїжджою частиною. Планується також реконструкція 4 транспортних розв'язок на різних рівнях, реконструкція 3 існуючих шляхопроводів через залізничні колії, будівництво 2 пішохідних мостів, встановлення освітлення і засобів безпеки руху. Попередня вартість робіт – близько 42 мільйонів євро. У селі Зарічному місцеві б'ють на сполох. Люди кажуть, через недобудований міст нерідко травмуються. Інша проблема – дорога, вщент вкрита ямами. Більше про те, яку смугу перешкод потрібно подолати тутешнім, аби дістатися до Хуста, розкаже Вікторія Василенець. Центральна вулиця Зарічного має одноіменну назву, і вона єдина, що сполучає село з містом, не враховуючи шлях через річку. Однак кілька десятків років без ремонту. У нас вона ніколи нормальна не була. На все время в такому стані. Трошечки підлатають, трошечки трактор розгорнув і все, і забулися опять за нас, і опять ями наробилися. Вулиця досить погана, не досить, а дуже погана. Що в случае треба десь скоро, тому що би срочно прийшла, або рано автобус діти, що нікого не дуже хаблються. Скоро дуже тяжко йде, при случае інфаркту людина може, чесно говоря, і не дочекати скору, як у случае. І діти не хочуть автобус возити за те, що дорога дуже розбита. Перевізники відмовляються їхати такою дорогою. Взимку взагалі катастрофа, кажуть місцеві. Не пройти, ані проїхати. З одного боку гора, з іншого прірва. І при цьому захисна огорожа відсутня. Проблемна дорога – не єдина біда для тутешніх. Цей міст, який у нас тепер знаходиться, вже багато років, вже було десь около 20 років, було сказано, що він вже готовий був до експлуатації. Вже рапортувалися були в Київ, що міст вже готовий, все нормально. І кожен рік цей міст ремонтують, кошти перечисляють, і все списуються кошти, а міст усе дерев'яний. Там не багато треба, там роботи нам менше стало, чим заново строїти. Інакше добиратися до нас у Городило не маємо ніякої можливості. Власне, недобудований міст – це один шлях, який сполучає об'їзну Хуста із селом. Люди ж нарікають на його аварійність. Опасно то ходити дітям. Міст ковсткий. Дитина йде раненько, батьки відправляють дітей в школу. Хто його знає? Не один одного, як діти граються. Торкне один одного, паде з моста. У нас вже такий случай був. Чоловік їхав на велосипеді, колеса йому застромило між доски, і упав, і помер чоловік. А що далі з дітей чекати? Мостом дуже велика проблема. Там перила постійно обламують. Діточки йдуть із школи, переходять пішки, там може бути велика проблема, не дай Бог дитина впаде або що. Наш депутат сядеться, обращає. Но на нас всі плюнули, ніколи на нас не дивиться, дороги в нас страшні, діточки бідують із школи, йдуть, автобуси в нас не їздять. У цьому у нас проблема – мост або дорога. Ми нічого такого не просимо, щоб нам щось сверхъестественно зробили. Звертався до міської ради, але в міській раді немає повноважень, так як дорога знаходиться на балансі області. Писав в область, сказали, що на даний момент коштів немає. Наші діти ходять по 3 кілометри пішком. Прошу там чиновників обласної ради, щоб допомогли нам у цьому, так як вже 25 років взагалі не робили ніч з дорогою, тільки пару раз підсипала міська рада, то дощ, сніг, то все розмиває, і цікава у нас проблема. Люди сподіваються, що їх нарешті почують.
28 листопада на вулиці Ужанській у Перечині трапилася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинув велосипедист. Як з'ясувала поліція, водій автомобіля Renault Duster, мешканець Львівщини, рухаючись з райцентру у напрямку села Зарічево, що на Перечинщині, здійснив наїзд на 65-річного чоловіка, який рухався в попутному напрямку. Від отриманих травм він загинув на місці. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286. Допоможіть знайти. Житель Хуста Григай Іван Степанович, 1974 року народження, пішов із дому 7 листопада і досі не повернувся. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом зникнення людини. Попередня кваліфікація – стаття 115 Кримінального кодексу України. Слідчі вилучили зразки особистих речей розшукуваного. Триває досудове розслідування. Якщо вам відомо місце перебування його, правоохоронці просять звертатися в Хуський відділ поліції. Стали відомі нові подробиці пограбування в Мукачеві. Правоохоронці з'ясували, що двоє молодих людей стежили за 71-річною жінкою від вулиці Ілони Зріні, де вона з банкомату знімала готівку, до вулиці Льва Толстого. У під'їзді багатоповерхівки чоловіки вдарили літню жінку по голові, намагаючись вирвати з її рук сумку з грошима. Коли жінка почала кричати, грабіжники зірвали з вуха пенсіонерки золоту сережку і втекли. Поліцейські карного розшуку затримали осіб. Один з них вже судимий, 36-річний мукачевець, інший – 18-річний мешканець обласного центру. Речовий доказ – золоту сережку – поліція вилучила. Обом чоловікам оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі триває слідство. Акція для малечі. Школярі з кількох сіл Мукачівського району зібралися в кінотеатрі «Перемога», аби переглянути цікавий мультфільм. Таку безкоштовну акцію влаштував для дітей Мукачівський осередок радикальної партії. Учні залишилися задоволеними. Кажуть, залюбки прийдуть до кінотеатру наступного разу. На показі мультфільму була і наша колега Олександра Балох. Вона й продовжить. Мукачівський кінотеатр «Перемога» заповнений дітьми, їхнім сміхом та емоціями. Усі в очікуванні діснеївської прем'єри мультфільму «Коко». Тут буде дуже весело. Я очікую, що буде дуже класний мультик. Я дуже давно хотіла на нього піти. Я дуже рада, що я можу сьогодні сюди прийти. Переглянути мультфільм прийшло близько 300 учнів-початківців шкіл Мукачівського району із сіл Клічаново, Іванівці, Старе Давидково, Лалово, Нижній Коропець. Дивилися діти «Коко». Історія про хлопчика, який понад усе мріяв стати музикантом і заради своєї мрії готовий на усе, навіть потрапити у зовсім інший світ. Данте, стривай! Не відходь далеко від мене! Бо невідомо, що це за місце. Захоплені і вражені діти вийшли із зали кінотеатру після перегляду мультфільму. Кажуть, задоволені, бо стрічка неабияк сподобалася. Діляться, найулюбленіший момент фільму – повернення головного героя до своїх рідних. Мультик був дуже інтересний. Дуже він був гарний, і сумний, і веселий. А що тобі сподобалося більше? Які емоції викликав? То, як хлопчик знайшов своїх рідних. Мені сподобалося, що хлопчик не забув свою родину. Що Танка, хлопчик повернувся до своєї рідні. Коли цей хлопець, він прийшов і заспівав пісню «Коко». Вчителі ж зізнаються, діти і справді приємно вражені від перегляду. І це дуже тішить, коли у школярів є можливість не тільки вчитися, а й гарно відпочивати. Із задоволенням діти якби подивилися мультфільм, їм дуже сподобався. І такі акції дуже доцільно проводити. Дітям потрібно не тільки вчитися, а ще й розвиватися. Тому я вам дуже дякую. Дякую учасникам, що таке організували. Кінопоказ для школярів Мукачівського району організований за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та голови Мукачівського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога». Такі акції для школярів із Мукачівського району організовуватимуть і надалі. Надалі ми цю акцію плануємо продовжувати і на новорічні свята, і на Різдвяні свята, і залучити, ну, в буквальному сенсі слова, дітей з цього Мукачівського району. Мукачівський осередок радикальної партії продовжує здійснювати безкоштовний показ фільмів та мультфільмів для дітей Мукачівського району.
Будуючи каналізацію, відкопали унікальний експонат. В Віршаві на приватному подвір'ї знайшли незвичайний кам'яний дорожній знак. Скільки йому років та як він виглядає, дізнаєтеся вже за мить у сюжеті «Алле Легази». Копаючи каналізацію, відкопали експонат. В Віршаві на приватному подвір'ї знайшли унікальний кам'яний дорожній знак. Копали ту траншею, та хлопці кажуть, а щось таке. Попали, думаю, ми витягуємо. Почали витягувати, не витягнемо, бо то знизу широкий, а зверху вузький. Зараз дорожній знак виглядає як суцільна кам'яна глиба, на якій витисана позначка 1 кілометр. Латинські літери свідчать про те, що цей знак далеко не часів радянських. Експонату, що знайшли по вулиці Гагаріна, мінімум 100 років. Місцеві історики припускають, що цей дорожній знак часів Чехословаччини або навіть Австро-Угорщини. Можливо, це є епоха Чехословаччини, бо чехословаки робили, вкладали дуже великі кошти у розвиток інфраструктури Закарпаття. Але можливо бути і австро-угорський період, бо щось подібне, багато таких подібних знаків є біля залізниці Боржевської вузькоколійки, яка була побудована за часів Австро-Угорщини. Через кілька днів його планують забрати з приватного подвір'я і передати районному історико-краєзнавчому музею. Варто додати, це вже не перший подібний експонат, що випадково знайшли в Віршаві під час земляних робіт. Такий типовий знак є у нас уже один в Віршаві. Декілька років тому його було знайдено під час прокладення тротуару. Тобто його, я звернувся до мерії і мені пішли на зустріч, знак було витягнуто з землі, облагороджено, і він є як експонат тої давньої епохи. Таким було останнє повідомлення у випуску «Середи», а вже на завтра мої колеги готують для вас інформацію про наступні події. Чотирилапі стражі порядку, поповнення в кінологічному центрі ГУНП «Закарпаття». Обурення в Укачівців, ліфт у 9-поверховому будинку понад півроку не працює і нікому до цього діла нема. Нехай новий день принесе нам із вами тільки хороші новини. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось у цій студії вже завтра. Бувайте!